злагоджену, відточену і зворушливу юні артисти з Запоріжжя розповідають зі сцени хмельницькій публіці історію про мир без війни. Важко уявити, але майже кожен з них взагалі ніколи не чув музики. Учасники народного ансамблю танцю «Ритм» для дітей із вадами слуху щоразу доводять – талант неможливо обмежити нічим. Хлопці і дівчата сьогодні головні переможці фестивалю «Щедрик Ведрик» збирає зірочки. А це, знайомтеся, юні артистки з тернопільської Теребовлі. Хрестя, Ліза, Віка. Їхні імена теж у списку переможців. Аби здобути перше місце, колектив «Зорепад» підготував насичену і яскраву шоу-програму. Дівчата мріють стати хореографами, от тільки без надійного партнера, кажуть, це важкувато. В танцях, виявляється, хлопці – дефіцит. Хлопці в нас маленькі хлопчики, партнерів в нас немає так великих, бо у нас не хочуть хлопці до нас ходити. Стидаються нас. А ось іще один суто дівочий колектив, тільки вже з Хмельницького. Мене Даша. Мене Ельвіра. Катя. Єва. Івана. Настя. Софія. Як ваш колектив називається? Веселий настрій! Дівчата не уявляють свого життя без музики. Ким хочете стати? Співачкою. Фестиваль відбувається вже у п'яте. Цього разу позмагатися до Хмельниччини завітало близько 300 дітлахів з 9 областей України. Обрати серед розмаїття талантів переможця – завдання не з легких, зізнається голова журі. Рівень був дуже високий для мене, тому що я був на багатьох фестивалях. Я був у Болгарії, у Греції. І рівень високий в нас тому, що наші українські діти саме талановиті. Нам прийшлося вибирати дуже тяжко, тому що діти всі талановиті, тому кому давати перше місце. Не було навіть мислі, що кому-то дасть вторе місце. Всі були перші місцеві в нас. Але прийшлося вибирати, хтось був кращий, хтось був менш кращий. Але всі наші діти переможці. Організатори кажуть, цього року, як завжди, чекали на гостей з Криму та Донбасу, але ті не прибули. Це Мелітополь, це Запоріжжя, це Тернопіль, це Івано-Франківськ, це Дніпропетровськ. В нас, на жаль, нема ні Луганська, ні Криму. Незалежно від того, що ми їх запрошували на цей фестиваль, вони тільки не змогли приїхати. Зрештою, те, що приїхати змогли не всі, не зіпсувало атмосфери свята. Гран-прі фестивалю здобули 3 колективи, а першими стали аж 9 дитячих гуртів. У фіналі шоу-програми на Майдані Незалежності юні артисти випустили «Вимпел миру». Символічно, що повітряний змій подався на схід. Юлія Астафурова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.